Із загиблим на війні митцем і представником українського квір-андеграунду 36-річним Артуром Сніткусом попрощались у Тернополі 13 червня. Воїн служив кулеметником на передовій, загинув 7 червня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Попрощатись з героєм прийшли його рідні, друзі, небайдужі тернополяни. Він був з такої, знаєте, норної піхоти, на яких на його плечах трималася вся ця війна. Зараз, наскільки я знаю, місце, де він загинув, вже ми втратили. Тобто там найбільш запекли зараз на Донеччині бої, там біля цієї Новоолександрівки. Коли він пішов, він сказав, я і так вже довго затримався, треба йти. Артур Сніткус був дуже креативним і талановитим. Спробував себе у багатьох творчих напрямках. Був учасником київської арт-спільноти «Джерело», займався створенням електронної музики. Як актор знявся у фільмі «Сув», відомий також як стиліст і художник. Друзі згадують Артура як дуже світлу особистість, позитивного, завжди усміхненого, з креативними думками та ідеями. Він був яскравіший, ніж багато зірок, які ми знаємо. Ми знімаємо документальне кіно про військових ЛГБТ, фестивальне кіно, яке буде представлено на міжнародному конкурсі. Хочемо його запам'ятати і показати його з такої сторони. В останню дорогу Артура Сніткуса проведжали під музику гурту, учасником якого він був. Друзі героя влаштували перформанс на його похороні. І вчора, вже коли всі розійшлися після панихиди, ми сіли, почали його згадувати. Мама нарешті почала посміхатися, згадувати якісь цікаві моменти. Було дуже тепло, і ми вирішили, що Артур в кінці точно хотів би якогось перформансу, якогось шоу. І ми придумали зробити його проведжання таке яскравим, як він був. Ми хотіли, щоб було багато блискіток, ми хотіли, щоб були фаєри, ми хотіли, щоб це було легко. І мені здається, що це дещо розрядило досить важку похоронну атмосферу. І зараз ми бачимо, що цвинтар виглядає дещо нетрадиційно, не по-іншому. І я впевнена, що Артур би це схвалив. І це наша, напевно, остання шана йому, останній подарунок. Він людина свято, і ми хотіли його поховати як людину свято. Навіть коли він зараз воював, він вів інстаграм-канал, в якому дуже легко про це розповідав. Він ніколи не був людиною трагедії. Поховали Артура Сніткуса на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.